Сьогодні вся країна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні. Це нагадування про високу ціну нашої свободи і про цінності, за які ми воюємо. Тоді, на зламі 2013 2014 го українці зробили свій цивілізаційний вибір. Прямо з майдану тисячі добровольців одразу пішли на фронт. З 24 лютого 2022 цей фронт розтягнувся на понад три тисячі кілометрів, але нас це не злякало. Ми продовжуємо боротьбу і ми переможемо. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.